Нову партію пакунків малюка отримав міський пологовий будинок у Кропивницькому. Це 140 бейбі-боксів. Останній раз їх отримували наприкінці зими. У медзакладі кажуть, цих пакунків вистачить лише на місяць. До комплекту входить 35 найменувань дитячих товарів, а також розвиваючі іграшки та килимок. І цей перехідний період ми їх попереджували. Або вам даємо довідку, і соцзабіжі надаєте, і вам потім ви або кошти довідки. Звичайно, породілля має право вибору. Єдине, що тепер буде більш посилений контроль, тому що вони понароджували, всім же видали довідки. Утричі зменшилась кількість міжрегіональних автобусних рейсів на Кіровоградщині через нові правила контролю за COVID-19 серед пасажирів. Нагадаю, від учора для поїздки треба мати сертифікат про вакцинацію чи негативний результат тестування на коронавірус. За порушення відповідають перевізники. Максимальний штраф – до 170 тисяч гривень. Перевірку на автошляхах області здійснюють працівники поліції та Укртрансбезпеки, а також провідники на залізничних станціях. Що стосується залізниці, при продажі квитка, з 21 числа, при продажі квитка касир вимагає відповідні документи, але і контроль за допуском пасажира до відповідного потягу і до вагону здійснює провідник, перевіряючи візуально або в додатку дія, сертифікати або ПЛР-тестування. Укрзалізниця на 5 основних вокзалах нашої країни вже забезпечила і проведення ПЛР-тестувань, і забезпечила пункти щеплення на вокзалах для того, щоб пасажири могли або на місці щепитися хоча б однією дозою, або зробити ПЛР-тестування для того, щоб потрапити до потягу. Якщо ми беремо перевірку сертифікатів, які визначаються в додатку дія, то в нас є відповідна постанова Кабінету міністрів, якою визначено порядок належності сертифікатів в додатку, якою ми керуємося, а також сертифікат, який отримується в медичних установах, там міститься печатка і підпис посової особи медичної установи, яка видала цей сертифікат. І таким чином перевіряється справність. В сертифікатах, які підтягуються в додатку «Дія» або є роздруковані з порталу «Дія» через персональний комп'ютер, є так звані QR-коди. В кожного працівника, в кожному екіпажі патрульної поліції, чи це стосується патрульної поліції, чи стосується головного управління національної поліції в Кіровоградській області, в планшетних пристроях є можливість щитування QR-коду та його перевірки через наші внутрішні підсистеми. Перевірили на доступність та інклюзивність залізничний вокзал у Кропивницькому. Спортсмен з інвалідністю Олексій Голодок під'їхав до сходів будівлі та натиснув на кнопку, аби викликати працівника. Втім, як виявилось, вона не працює. Зараз тимчасово не працює, тому що зламали. Повинні до кінця цієї неділі полагодити, тому що заявка вже давненько дана. На території вокзалу є облаштований пандус та спеціальні позначки, які вказують напрямок руху на перон. Розворотна медальчик нормально? Розворотний медальчик нормально? Так. Також для людей з інвалідністю є зала очікування та кімната гігієни. Однак зараз вони закриті на ремонт до кінця року. Олексій Голодок каже, двічі на рік їздить потягом на змагання. Не завжди вдається замовити спецвагон для пересування людей з інвалідністю. Останній крайній раз, коли їздив, то не був виділений цей вагон і довелося їздити звичайним вагоном. І є проблема через те, що низький перон, то дуже важко піднятися в вагон. Окрім на доступність чоловік перевірив обласний театр імені Кропивницького та центр надання адмінпослуг. Заїхати всередину обох будівель можна без перешкод. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Чемпіонат України з кантрі-кросу для квадроциклів та багі розпочався у Кропивницькому. У ньому візьмуть участь близько півсотні учасників з усієї України. Олег Маріч приїхав на змагання з Кременчука. Кантрі-спортом займається уже 5 років. Це багі, сучасні ігрушки для взрослих мужчин. Це корпорації КНМ, Маверік X3, це Поларіс РЗР Про машини. На обоих машинах турбированные моторы, 1 литр, 180
лошадиных сил там, 196 лошадиных сил здесь. Это машины обе 21 года, в принципе, самые такие дорогие, самые хорошие игрушки. Этот стоит в стоке $33, а это $33. Учасників змагань привітав Кропивницький міський голова Андрій Райкович. Найголовніше, щоб люди від цих змагань, да, спортсмени, отримали відповідно результати, хай їм щастить, хай вони перемагають, а щоб громада отримала задоволення, емоційне задоволення від краси, від потужності вільного вихлопу моторів, ну, от від того драйву, який заводить людей, да, і додає адреналіну. Чи не захотілося вам спробувати себе на багах? Захотілося, але для цього необхідна фахова підготовка. Після мерседесу на багі важко пересідати. Перегони відбудуться у селі Високі Байраки. Там для водіїв підготували смугу перешкод довжиною у 10 кілометрів. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Сонячно, але місцями з невеликим дощем уночі обіцяють погоду синоптики на Кіровоградщині 23 жовтня. Вітер незначний, всього 5-10 метрів за секунду. По області температура повітря вночі складе від 5 до 10 градусів тепла, а вдень сягне позначки плюс 16. У Кропивницькому вночі плюс 6-8 градусів і місцями невеликий дощ. А от вдень без опадів і до 15 градусів тепла.